Добрий день, шановні глядачі. Вниз в програмі хочу звернути нашу увагу і зосередитися на такому питанні важливому, як нас, русинів, читать, видить, що думать, коли на нас позирать у всіх аспектах нашого життя. Наша материнська держава. В Україні то буде Україна, в Словації – Словація, в Польщі – Польща, в Мадярщині – Мадярщина, в Румунії – Румунія. Як нас видять? Як нас видить Європа, як нас видить Європейський Союз, співдружність європейська? І сьогоднішнє питання, котре таке головне, котре хочу спробувати потім думати, це поділити, чи нас розуміють, чи образ русинів, русинського народу, русинських вопросів, русинських проблемів. І є з точки зору тих народів, да, можна powiedziати, титульних націй, чи там головних народів, державотворчих народів, в котрих ми живемо в Карпатах туди. Чи наше видження русинів з їх сторони є таке саме, як ми видимо самі себе. І чимся то відрізнять. Що ми за це думаємо? Пробуємо то вказати, яким ми є. І як той, хто що ми вказуємо, що йому через то видить, що він, стараючись увидіти нас, що він про нас розуміє. Ті дві важливі речі. Мені це думає так, що той вопрос, може, найголовніший для русинів у світі нес. Чи те, що я маю від себе як русин і вказую, чи то є зрозуміле, читабельне, чи то є понятне для тої людини, для тої народності, беремо вище, для тої влади, тої країни, де я живу. Чи є зрозуміле, читабельне? Чи він, коли я даш то про себе, що хочу повісти, чи деяке питання, котре для мене є найважливіше, да? Наприклад, русин освіти русинської дитини. Чи то, наприклад, що дитина русина хоче, щоб мала в Україні, щоб була філологом українським і філологом русинської бесіди, щоб дві освіти в Ужгородському університеті дістала нараз. Як то позирать, як то виглядає зі сторони українського народу, українців, громадян нашої держави, але ті, котрі української національності народності. Як то виглядає з тої сторони, зі сторони влади української? Думав, що тот вопрос для русинів є важливий чому, бо так ся склало через те, що русини не суть державним народом, а суть в інших різних країнах. Да? Тут відразу маємо 5, да? Тут в Карпатах. Що русини, знаючи, що це суть ограничені в правах на свою бесіду, на те, щоб історія, і котра мались ми русини, наприклад, це продовжили було не так само, да? Історично по відношенню до культурної, національно-народової, народної складової нашої. Щоб далі це продовжило, і русини так трішки звикли, і маємо таку тенденцію, щоб, якщо я знаю, що я в чомусь правий, що так воно є, то я тут буду казати, що таке воно. А як мене не розуміють, то їх проблем. Що я буду дещо презентувати про себе, або, наприклад, окреслювати проблему питання, а влада – то її проблема. Народу, з котрим жиє, то його проблема. Думаю, що так, підходячи до вопросу, мало що може піти допереду рішення русинського вопросу, тим, щоб русинське звідання це вирішило так, щоб русини прийняли то, що то є для нас є позитивно і добре, але в той самий час і для держави було прийнятне, зрозуміле, і щоб держава могла адаптувати, імплікувати русинський народ повністю, як національність, як меншину, своїми правами в державне життя. Як то маю так чинити, щоб в Україні, беремо спочатку Україну, думаю, легко мені, громадянин України, український по національності української бесіди, тобто мовою українською розмовляє, любить країну, державу, щоб коли він стикає з вопросом русинів, або з інформацією відносно русинів, щоб він видів, що русин для нього
зі своїми проблемами, своїми трудностями, котрі не вирішали або треба вирішувати, то не є деяка агресія. І же Русин хоче дещо собі взяти, а щоб менше це б стало і менше було, наприклад, українському народу. Як то має бути так, коли Русин говорить про свої вопроси і проблеми, котрі треба би вирішувати, котрі не внесуть вирішення донесь, бо може, здається, всім вже неможливо вирішити. Як то є так, щоб громадянин України, української народності, представник влади в Україні, порозумів, що Русин і з тобою, ми єсме в ракаші, ми разом, я не є проти. Я є разом з тобою. Я тебе розумію, я тебе приймаю, я переживав з тобою, так як ти за Україну. Я тебе поддержую всьому. Що не є так, що то є конфронтація і одразу деструктив, яка не може бути вирішена, а ніяк. Що то не є то. Той вопрос, я думаю, що є найважливий для русинів. Як бути такими, щоб ми були читабельні для тих, до кого ми звертаємо часто. Щоб вони могли нас увидіти так, як ми ведемо себе ізнутрі. Тенденція зі сторони русинів не звертати увагу на це. Да? Якщо я правий, повім, що не розуміють, не се підстраюють. Тенденція зі сторони тих, хто позирає на русинів, тих, хто думає за нас, що русини ті, котрі суть деякий одразу деструктив. Або що не може конструктивно бути вирішене питання русина. Русинська нація, русинська меншість не може мати прав меншості чи там народності. Бо то є проблем. Бо русини суть політично, національно, будь-який спосіб. То є вопрос лем деструктивний буде для держави, якщо русини будуть мати повноцінні права національної меншини, це визнавати так, як, наприклад, в деяких європейських державах. І от так, як ми ведемо поза справді флаг Європейського Союзу України, в Європі то це сприймає іншак. Але так, до кінця, щоб русин був повністю рівний в правах, в етнічно-культурних правах своїх, з тим народом в державі, котрий жиє, котрий той головний державу то створив, в Європі навіть, не є так, щоб влади того не бояли так само. Бо якщо русин почне бесідувати за всіма на вулиці по-русинськи, в школі по-русинськи, на університеті по-русинськи, в магазині по-русинськи, до влади прийде, почне все говорити по-русинськи, ну то ж то, яка буде невирішальний вопрос деякий. То не є правда. Маємо в Європі веле таких країн, котрі меншини несуть деяким проблемам, да, таким же би зовсім. Тим більше, наприклад, тут візьмемо навіть Італія, да, там суть такі регіони, де бесідують по-італійськи, можеш і розуміти, а подеколи їх і не розумієш ніч. А там в тих регіонах, на тій місцевій бесіді, да, ну, і університети роблять, і телевізія на тим, і студія вище так само. І ніякого того проблему не є. Як нам в Карпатах русинам бути такими, щоб ми могли бути повністю конструктивні, то було зрозуміле. З тим звіданням я стараюсь брати любий матеріал, який до мене приходить, і з тим звіданням стараюсь любу думку формулювати так, щоб вона була читабельна і зрозуміла, не відкидаючи то в бік. Що то є важливе, це є, може бути першорядне. Перед тим, як даш то повісти, перед тим, як даш то сказати, і важливе, проблемне, треба думати про те, як мене зрозуміли з тамтої другої сторони. Так буду далі старатися обзори робити програм, матеріалів різних, котрі суть на наших сайтах в цілому світі, в Америці, Польщі, Словаччині, Мадярщині, там, ну, де русинські будуть матеріали, це з'являти. Звідання, котрі там суть трудні, проблемні і незрозумілі, а в Україні суть все сприймають так, як якась проблема на межі. Да? Якийсь вопрос, котрий є на границі адміністративного або кримінального правопорушення. Але русинамися звідують, русинамися ставлять, да? Будуть теж старатися
висвітляти, але властиво тільки в той спосіб. Як би то було так, щоб воно не входило ані в кримінальне, ані в адміністративне правопорушення, а для українського народу і української влади це сприймало як конструктив і вопрос такий, як вирішують от, наприклад, там якась влада мусить рішити, бо то є сьогоднішній день, сьогодення все вирішить. Бо так, треба, так. Це рідні вопроси, котрі рішаються. І щоб вони були таким звичайним, нормальним звіданням і в контексті влади, і в контексті існування з іншими національностями в Україні, і з титульним народом, з українським. Щоб то не було жодним проблемом, так це не сприймало. Думам, що вшиткі вопроси, всі звідання, все життя внутрішнього русинського народу має бути той самий момент і читабельне, зрозуміле, відкрите для тих, з ким ми разом живемо. Бо відповідь це криє, думаю, там. Якщо ми будемо такі, що в нас є шанса порозуміти, о що нам ходить, о що нам все йде, то там ця відповідь і знайде. Вітання всім.